Друзі, це «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Усі необхідні інгредієнти для вдалого ранку є. Це ведучі, це гостя, а також доварилося яйце. І це означає, що всі інгредієнти для приготування страви також уже на нашому столі. І ми не будемо відтягувати найприємніший момент, а саме момент приготування олів'є. Отож, Наталю, як ми з тобою домовлялися, що ми будемо балансувати між фізичними навантаженнями і, зрештою, такими своєрідними порадами про корисне харчування? Олів'є – це та страва, яку 100% готує чи не кожна господиня, так, на будь-яке, зрештою, свято, так, не тільки Новий рік, правда? Так. Якщо чесно, кілька років підряд я відмовлялася від цього салату на садковому столі, тому що туди йде ковбаса, багато майонезу, щоб так ситненько, гарно було, щоб все плавало. Ну, такий сухенький. Сухенький, так, щоб можна було його їсти. Але недавно я зрозуміла, що не варто цього робити, тому що ці продукти можна легко замінити, і від того салат не стане гіршим, навпаки, смачнішим, ситнішим. Тому замість ковбаси традиційно ми можемо використати варене м'ясо, а замість майонезу, натуральний йогурт і трішки гірчиці, сіль, перець. Перевірено, що смак від того не псується. Так, і олів'є якось не перестає бути олів'є. І олів'є, так. Тому що ми говорили вже недавно з Ірою про те, що і авокадо додають, так, і різні-різні. Ми залишимо максимально традиційний варіант. Так. Просто замінимо некорисні інгредієнти на корисні. Наталь, ти згадала про майонез, про це так. Зло під назвою майонез. Чим же ж некорисний для нашого організму майонез? Ну, по-перше, в ньому дуже багато таких речовин, які завдяки яким він дуже довго зберігається. Тобто це дуже багато консервантів і так далі. Плюс, як в кожний соус, так само майонез, додається цукор, сіль, через що калорійність цього продукту зашкалює. Якщо говорити про йогурт, він в 3-4 рази безпечніший. Безпечніший, так, менш калорійний, містить в собі багато живих бактерій, так, тому ми не просто заміняємо ним майонез, а ще й робимо наш салат кориснішим. Ну, звичайно, термін зберігання йогурту, він так, багато менший. Звичайно, так. Так, я в руках вже яйце охолодив, знову загрів, знову холодив і знову загрів. Що, мені чистити його, так? Так. Для того, щоб посередньо вже прийти до приготування, так, ви говорите, я можу теж буду чистити. Так, насправді, ти знову ж таки згадала про ковбасу. Люблять так говорити в народі, що ковбаса – це та річ, де точно м'яса немає. Чим же ж погана ковбаса в саме олів'є? Ми звикли використовувати варену ковбасу. І чи міф, що в олів'є дають найдешевшу ковбасу? Ну, так би мовити. Яка якось різниця? Все одно вона все перемішається, так? Так, так. Там всередині в шлунку все. Ну, насправді, якщо ви колись хоч раз в житті бачили шматочок таких відео на Ютубі, як виготовляють ковбасу, так, яка там технологія виробництва. Головне в ковбасі що? Правильні приправи, так, щоб це все замаскувати. А ми ж не знаємо, що знаходиться там всередині. Так? Коли ми бачимо шматок м'яса, ми можемо хоч приблизно уявити, що це є м'ясо, так, чого буде зроблений наш наступна страва. А якщо говорити про ковбасу, це які в мішку, тому що ми ніколи не знаємо, що туди входить, так, що і, можливо, туди і добре, беремо, що ми не знаємо. Так? Так, так, можливо, і на краще. Кажуть, що хто подивився оці відео про виготовлення ковбаси, як мінімум перестав їсти ковбасу, так, або люди, які працювали на ковбасному цеху, ніколи не. Ну, на підтвердження твоїх слів, така ситуація з моїм знайомим, який направду, правда, ситуація не з ковбасою, а з рибою, він працював в рибному цеху, років 10 чоловік вже не їсть риби. Він переосмислив, так? Він абсолютно виключив з раціону цей продукт. Ми використовуємо для нашого корисного олів'є курку. Курка – це ідеальний варіант, чи можна ще якесь інше м'ясо використовувати? Телятину можна використати, так? Тому що свинина, вона є така більш важка, більш жирна, а в нас і так будуть варені овочі, тому яйце, так, яке не є суперлегке. Тому телятина або курка, ну, чудовий варіант. Але для того, щоб приготувати олів'є, попередня підготовка необхідна. Потрібно відварити картоплю, відварити моркву, так?
Так, якщо мені потрібен салат на ранок чи на обід наступного дня, я це роблю просто з вечора, так, і варила кілька картоплин, морквин, і яйця вариться, в принципі, швидко, його можна зварити. А, і ще на рахунок горошку. Ми замінили консервований горошок на молодий, заморожений. Так, він швидко вариться, більш соковитий. Більше в ньому полезного. Більше в ньому залишилося чогось корисного, так. Якщо говорити про калорійність чи не калорійність, так, я вже говорила Єрі недавно про те, що вся їжа, вона є калорійна. В цьому немає нічого поганого, тому що калорії – це всього-навсього енергія, завдяки якій ми рухаємося, живемо, думаємо і так далі. Без калорій ми нікуди, так? Але з двох більших зол ми обираємо менше зло, так? Абсолютно так. Якщо говорити про хліб, так, то кожен хліб є калорійний, немає некалорійного хлібу, в принципі, тому що це злаки, це вуглеводи. Але ми обираємо хліб, який є калорійний, але в ньому, крім калорій, залишаються ще якісь поживні речовини, вітаміни і так далі. Так само і ми комбінуємо наші страви. Отож, нам ці всі продукти потрібно традиційно нарізати, окрім горошку, звичайно, нарізати кубиками. Михайле, біля тебе є тарілочка така глибока, в яку ми зможемо помістити салат. І я думаю, дамо скуштувати так нашим колегам. Оператору нашому. І нашому оператору, так, аби дійсно почути правдиву відповідь, чи так, дійсно може замінити майонез саме йогуртом. М'яско нарізати. Так, так. Окей. А я буду цей ніж я візьму. Угу. Так, я буду нарізати. М'яско ми нарізаємо кубиками, так? Все? Так, так, ми все нарізаємо кубиками, ти просто ріжеш такими слайсами, а потім... Потім кубики. Слайсами. Бачимо, ми ще біля картоплі у нас є огірок, але я знаю, знову ж таки, читала десь колись інформацію про те, що не всі консервовані овочі, огірки чи то помідори, корисні для нашого організму. Огірок для олів'є нашого варто використовувати? Так. Ой, мені щось так важко робити дві справи одночасно і говорити. Бачиш, бачиш, а я можу. Я бачу. Ми просто зранку вже звикли. Так. Насправді, на рахунок консервації, ми використовуємо сьогодні квашений огірок, так? А саме квашені продукти є корисними, тому що в процесі квашення утворюються такі бактерії, які знаходяться в тому самому йогурті, так? Тому вони є абсолютно корисними, навіть навпаки, сприяють кращому травленню і легко засвоюються організмом. І взагалі моя бабця колись говорила, що коли є якісь проблеми з шлунком, так, то треба з'їсти квашений огірок. Огірочок? Так. Я не знаю насправді, як це працює, але от старші люди таке говорять. Тому зрештою, щось вони знали. Цей огірок, ти згадала про бабцю, ці огірки домашні. Так, я відповідаю за якість цього продукту, тому що їх робила, знову ж таки, моя бабця. Бабцю, привіт, я знаю, що ви дивитеся. Доброго ранку, бабця. І надіюсь, моя теж. І можна ще, до речі, квашений огірок їсти з медом. Багато хто таке практикує, от полюбляє такі якісь поєднання, здавалося б, непоєднуваних продуктів. Ну, не можу нічого сказати з цього приводу. Я можу сказати. Ти пробував. На пасовиську, коли гонив пасти корову, дядько Мирон, який є бджолярем, брав з собою квашені огірки і свіженький мед, свіжий викачений мед, і пригощав нас. Інших страв, інших інгредієнтів і напоїв я не буду рекламувати, бо вони заборонені, але це було дуже смачно. Цензура. Бачимо, знову ж таки, моркву стосовно того, скільки часу потрібно відварювати овочі, тому що знаємо, що під час термічної обробки все ж таки якісь корисні елементи втрачаються. Моркву ми довго не відварювали, а є якась така цифра обов'язково, скільки часу потрібно засікати на готовку? Ти взагалі як? Ти все робиш на автоматі, коли готуєш? Ну, тобто автоматично? Я? Так. Не на автоматі, я б сказала. Слідкуєш за цим? Ні, навіть не слідкую, а по ситуації. Тому що від завантаження, так, та? Тому що зазвичай, справ йде? Зазвичай у мене на ходу готується кілька страв, так? Я можу смажити налисники і одночасно їх і перемащувати, так? Поки один смажиться, я інший вже перемащую, так? Повний тому, процес від так, початку так, до так. кінця. Я не люблю стояти і чекати, поки щось одне готується, так? Я люблю так, щоб я була зайнята кожну секундочку, мені так легше і так краще робота йде. І так швидше, але якщо в тебе це на автоматі, то як ти даєш поради людям, які от тільки починають харчуватися корисно, от стосовно дійсно відварювання овочів?
Взагалі так, дійсно, овочі краще не переварювати, вони повинні залишати свою таку трішки тверденьку текстуру, так? Так само, як і каша, вона не повинна розвалюватися, так, в якусь таку суцільну масу. Тому від того періоду, коли овочі закипіли, так, ну, буряку, наприклад, треба довший час, щоб відвариться. Морква і картопля. Достатньо? Хвилин 15-20 на слабкому вогні після того, як вони закипіли. Угу. Ось так. Огірочок швиденько ріжу слайсами і кубиками. Я вже просто чую ці аромати, друзі. Слухай, я вже мотивує встиг, до сніданку. Я вже встиг знову ж таки слюнькою подавитися і... Ой. Наталь, а стосовно інших страв, так, традиційних для нашого українського столу, тому що українська кухня, насправді, це така доволі важка кухня для шлунку. Там є жирні страви, і багато м'ясного. Які ще ти страви заміняєш, можливо, інгредієнти в стравах заміняєш традиційні? Багато. Я багато заміняю, тому що я люблю їсти, так, і я не живу на одних овочах і фруктах. Я люблю поїсти. Я люблю поїсти, так? І тому приходиться заміняти, наприклад, солодощі. Угу. Так, ну, солодощі я заміняю медом. Так? Угу. Я ніколи не любила мед. Мені не подобався навіть запах. Так, ти більше з квашеним огірком. Дуже дивно. Так, але тепер я справжня медоїдка, тому що відмовившись від... солодощі з Максмаркету, мені прийшлось чимось заміняти, і я замінила їх медом. Наприклад, я не виходжу з дому, якщо я після сніданку не з'їла такі хлібці, знаєте, такі рисові, такі оці легкі, чи галетне печиво з медом. Тому що хочеться солодкого, хочеться цієї швидкої енергії, так, тому що мед – це в першу чергу цукор, це швидка енергія, так. Але цукор корисний, який має в собі багато поживних речовин, які легко засвоюються нашим організмом, так швидко засвоюється. Тому мед, масло. Я люблю масло. Та, я люблю масло, так гарно, хлівчик свіженький намастити. І я його їм, але не часто. І заміняю я його хумусом. Так? Це така паста з нуту, так, з такого гороху. Все це, туди ще додається вода, гірчиця, деякі приправи, так, і не масло, звичайно, але можна, в принципі, якось так. Такий більш-менш щось... повноцінний замінник, так? Так, так, так. І теж я ніколи не любила продуктів такого типу, але, ну, приходиться так. Сметану. Часто заміняю йогуртом. Ну, майонез, в принципі, я ніколи не була таким суперлюбителем. А пробувала робити домашній майонез? Бо кажуть, він корисніший. Чесно, не пробувала. Думала, на свята якраз цим займуся. Я не дуже любитель салатів. Ну, переважно салати ж використовується майонез. А думаю, от якраз в цьому сезоні, в сезоні новорічних свят, якраз спробую це зробити. Ось так. Наталя, окрім, власне, йогурту, в нас ще отут заховалася гірчичка. Угу. Скільки ми її будемо додавати до нашого салату? Ну, зараз я гляну, скільки в нас в загальному вийде готового продукту, так, і по суті подивимося. До речі, на рахунок гірчиці, так, здавалося, гірчиця, що такого? Гірчиця і гірчиця, так, що може бути в ній чогось такого надзвичайного. Але недавно я купувала гірчицю в одному з наших супермаркетів, і я завжди читаю склад, я навіть на воді, купляючи воду, я читаю склад, так, це така звичка, яка, в принципі, полегшує в подальшому наше життя. Почитала я склад гірчиці, він настільки відрізняється в різних виробників, так? Якщо один виробник за ті ж самі гроші пропонує гірчицю з отаким складом, де ти читаєш всю хімічну таблицю, так? То я знайшла все-таки те, що підійшло мені, так? Де мінімальний склад продуктів.
і обрала саме її. І взагалі всім рекомендую читати склад так, того, що ми їмо, того, що ми купуємо. Так, друзі, процес приготування салату у нас на фінальній стадії, адже ми додаємо кінцевий продукт – це спеції, сіль та перець. Ще і так, оціни своїм кулінарним професійним оком, що в нас вийшло, чого ми не додали, мабуть, заправки – це останнє, так? Так, так, ми зараз на щотку моркочку сюди перекладемо, і тут змішаємо йогурт з гірчицею, так? Ти вже солив і перчив? Так, звісно. Так, все посолено, все поперчено. Він вже встиг спеції додати. Друзі, я пропоную, допоки ми готуємо заправку до нашого салату і матимемо можливість вже підбити свої рідні підсумки нашого другого дня челенджу, перемкнутися на найсвіжіші новини Тернопільщини від наших колег, які вже готові вам їх розказувати. Друзі, як бачимо з прогнозу погоди, погода дійсно майже весняна, але ми готуємося у студії «Файного ранку» до святкування різдвяно-новорічних свят. Трішки далі, ніж о пів на восьму на годинниках, це вівторок, 24 грудня, процес підготовки так. салату вже остаточно на фінішній прямій, нам залишилося додати тільки, як то кажуть, вишеньку на торті, а заправку до салату, тому не будемо відтягувати цей приємний момент, адже вже хочеться скуштувати, вже хочеться протестувати на собі, що ж ми там такого набадяжили. Чи правда я сказала про те, що можна замінити кубусу? Чи олів'є залишився? От питання сьогоднішнього ефіру. Чи залишиться олів'є все ж таки олів'єм, якщо замінити деякі інгредієнти? Чи це якесь пепе? Наталь, а скільки ложок гірчиці ми додали? В банки. Які банки, я бачу. Любителі гірчиці. Ну, на таку порцію, це невелика порція, це не тазік олів'є, так, як традиційно має бути по всіх правилах. Таку порцію пів чайної ложки. Оскільки гірчицю, друзі, ми використали гостру, не американську, не діжонську, а саме гостру гірчицю, то зважайте на те, щоб часом не переборщити із неї. Або потім не з'їсти. Краще потім додати, ніж... От коли в процес входить ложка або вилка, та пристрій, яким перемішується, воно ці всі барви між собою якось починають гармоніювати. Наступну естафету передаємо вилці і нашим, власне, смаковим рецепторам, які зараз будуть оцінювати прямо, без різних там. Допоки ти смакуватимеш, А ти не будеш? Я посмакую обов'язково після тебе, але хочу запитати Наталю стосовно того, що ж ми робитимемо вже цей четвер, я сподіваюся, разом. Михайле, так, у студії «Файного ранку», тому що пам'ятаємо, що фішка нашого челенджу в тому, що ми чергуємо відповідні фізичні навантаження в поєднанні з приготуванням корисних страв. Отож, четвер, що на нас чекає? В четвер ми зробимо фізичні такі трішки навантаження, так. В понеділок ми тренувалися з вагою, яка була під руками, так. Ми використали подарунки, пляшку з водою, так. А в четвер зробимо більш таке ритмічне тренування, так, щоб калорії краще йшли геть. Друзі, я не можу не відмітити це, особливо для кого є важливими якісь запахові такі моменти, та, хто нюхає страви перед тим, як їх споживати. Це важливо. Я також відношусь до категорії тих людей, які спочатку страву можуть понюхати, а потім вже їсти. Я приємно вражений, адже тут немає просто цього непереносимого запаху майонезу, який я не можу їсти. Олів'є по-файноранківськи, завдячуючи Наталі Тяжолій, вже смакую. Ти можеш вже ділитися, до речі, враженнями, як тобі? Друзі, направду смачно, ми вас не обманюємо, ви знаєте це. І якщо ви хочете приготувати таке ж саме корисне олів'є у себе вдома, то ми сьогодні по завершенню ефіру залишимо рецептик на нашій інстаграм-сторінці, тому підписуйтеся обов'язково. Наталю, спасибі тобі сьогодні, що ти вже другий день поспіль прокидаєшся так рано, майже як ведучий «Файного ранку». Але я сподіваюся, ці прокидання і твої, і наші фізичні вправи, і різноманітні заняття у студії точно дадуть свій
результат. Отож, другий день челенджу з тяжолою майже завершений. Угу. Так? Друзі, залишайтеся з нами, тому що попереду рубрика «Афіша» для тих, хто просто не може всидіти на місці і вже прямо сьогодні хоче сходити на якусь цікаву подію у Тернополі.